На годинник у 7:30 ви дивитесь інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому виявлено одного водія, що керував автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. Сталося 3 дорожньо-транспортні пригоди без потерпілих. На службу 102 надійшло 46 викликів. За словами Людмили Чернилевської, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили більше 29 випадків порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилося 6 дітей. З них 3 хлопчики та 3 дівчинки. Найбільша вага новонародженого – 3 кілограми 800 грамів, найменша – 2 кілограми 500 грам. Сьогодні з 9 до 13 години буде призупинено водопостачання у абонентів Жмеринського територіального відділення «Укрзалізниці», які проживають у мікрорайоні Гречани. Про це повідомила прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Анна Помаранська. За її словами, вода буде відсутня у зв'язку з виконанням планових робіт. 1 133 000 гривень витратять на завершення робіт з реконструкції очисних споруд у Летичеві, яке розпочали у 2017 році. Про це каже перший заступник Летичівського селищного голови Олег Ліщинський. За його словами, 1 мільйон гривень – гроші державної субвенції, 133 000 – з місцевого бюджету. На позачерговій сесії буде розглядатися питання про виділення цих коштів на співфінансування, після чого почнуться роботи по реконструкції, по завершенню реконструкції очисних споруд в СМТ Летичів. Зроблені внутрішні облаштування, встановлені обладнання, зовнішні облаштування, інженерні комунікації. Оце такі от роботи проведені. За словами Олега Ліщинського, наразі очисні споруди працюють у обмеженому режимі. Повне завершення реконструкції планують наступного року. Це була остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. Побачимось!